Дозвольте розпочати нашу прес-конференцію Громадського інформаційно-методичного центру Всесвіт ВГУ «Альянс Майдан». Назва її «Вибори. Більше тисячі скарг на порушення. Це система. Чи можна її зламати? І що таке народна ЦВК?» Спочатку я маю сказати, що наш проєкт «Майдан моніторинг виборів 2012» відбувається за підтримки Міжнародного фонду відродження, якому ми щиро дякуємо за можливість робити ту роботу, яку ми вважаємо дуже корисною і важливою на цей момент. Десь місяць тому тут же ми провадили прес-конференцію, і вона була присвячена тому, що до виборів залишалося 40 днів. Сьогодні до виборів 13 днів. І перше, що я зроблю, я розкажу, що змінилося на нашій інтерактивній карті порушень «Майдан Моніторинг» за цей час. На той момент у нас було зафіксовано більше 600 скарг, документованих на порушення виборчого законодавства. На сьогоднішній день ми вже маємо більше тисячі скарг. І ця динаміка, чесно кажучи, нас не дуже радує. Значить, на першому місці є така штука, як порушення порядку агітації. До речі, цей вид порушення також стоїть першим на приблизно аналогічній карті Міністерства внутрішніх справ, яку вони зробили от в проміжок між нашими прес-конференціями. На другу позицію вийшов адмінресурс. Місяць тому він був на третій позиції. А далі йдуть підкуп виборців, обман і порушення принципу рівності. Значить, за цей час, ви знаєте чому, тому що почалася робота з налагодження діяльності ОВК і ЦВК, збільшилася кількість скарг на порушення роботи виборчкомів. На жаль, немає нашої PowerPoint-презентації, і всім, хто побажає, я її просто скину, тому що вона вон на тому комп'ютері нещасному є. Сорі. От, далі йдуть насильство і перешкоджання здійсненню агітації. Значить, щодо тривожної динаміки чи тенденції стосовно насильства, ми казали ще на минулій прес-конференції. На жаль, наші найгірші передчуття справдились. Дуже багато випадків, на жаль, не задокументованих, тому що, ну, коли на вас нападають з ножем, то останнє, до чого ви візьметесь, так це фотографувати нападника. Да? Вот. А порушення виборчкомів – це взагалі кіно і німці, якщо так взяти. Тому що свого часу пан Шаповал сказав геніальну фразу, що у ЦВК є ділема. Або зірвати вибори, або порушити закон. І ЦВК зробило друге. Воно вирішило, що дешевше, легше і простіше порушити закон, ніж зірвати вибори. Бо за зрив виборів знімають голову. А от у нашої влади ділема приблизно аналогічна. Або порушити закон, або провалити вибори. Тобто не дати той результат, який був запрограмований. І збільшення кількості адмінресурсу і вихід цього порушення на друге місце є якраз підтвердженням того, що я щойно сказав. Загальна статистика. Минулого разу Одеська область була абсолютним лідером по скаргам на порушення. Зараз цим лідером стало місто Київ. Інші області – Харківська, Херсонська, Донецька, Дніпропетровська і Луганська – залишилися практично на своїх позиціях. Ну, по Києву ми бачимо, що тут найбільш динамічно, найбільш активно і найбільш агресивно проводиться виборча кампанія. Відповідно, як ми розуміємо, і порушень тут більше.
стосовно, ну, тут пан Віктор більше розкаже про соціальні і психологічні аспекти, але я просто хочу сказати, що в Києві і в Одесі, на мій погляд, просто особистий, люди більш активні, більш такі динамічні і здатні до якогось протесту. Тому, можливо, найбільша кількість скарг про порушення якраз то надходить із Києва і Одеської області. Стосовно так званих аутсайдерів. Це Чернівецька, Миколаївська області, місто Севастополь. Ну, причини того, що ці краї є такі от законослухняні, умовно кажучи, може бути тим, що там не так активно ведеться політична боротьба. Там люди не дуже цікавляться виборами, і ви знаєте, до речі, що от за підрахунками наших провідних соціологів, дуже багато людей взагалі не знає, що у нас вибори відбуваються і за партійними списками, і мажоритарні. Також причиною може бути недостатня чисельність суспільно активних громадян, які дали собі труд почитати закон, тому що закон він дуже лукавий насправді. І те, що робить ЦВК, це є прямий наслідок того, що закон дуже і дуже поганий. Ну і останній, четвертий момент, це те, що страх перед місцевою владою і владою взагалі в цих регіонах найбільший, можливо. Значить, по адмінресурсу. Я вже сказав, що цей вид порушень, він вийшов на другу позицію. До речі, наші колеги з опори, з КВУ, взагалі виводять адмінресурс на першу позицію. Ми бачимо насправді, що порушення правил агітації, порядку агітації, веде перід. Але адмінресурс, він виступає в ролі інструментального порушення, яке забезпечує інші порушення. Такі, наприклад, як порушення права рівності, підкуп виборців. Ви пам'ятаєте прекрасно, як в Харкові була страшенна кампанія непрямого підкупу, яку без адмінресурсу зробити було неможливо. І так далі. Адмінресурс дуже і дуже важко фіксувати. Ніхто не дає письмових вказівок. Все це відбувається в режимі усних порад, усних побажань і телефонного права. Відповідно, от задокументованих випадків у нас, на жаль, менше, ніж, так сказати, лідера, тобто порушення порядку агітації. Підкуп виборців, да, все дуже класно, він продовжується. Підкупом займаються практично всі учасники виборчого процесу, одні більше, інші менше, як каже Ірина Бікєшкіна, всі б робили одне і те ж, тільки одним можна, а іншим нельзя. А от динаміка, тобто несхідна динаміка підкупу, показує, ну принаймні в якості жарта можна сказати, що у влади закінчилися пряники, і вона взялась за батогу. А стосовно обману, який стоїть, так сказати, теж достатньо кріпко, він відбувається за нашими спостереженнями, а вони ґрунтуються виключно на доказовій базі, в двох іпостасях. Це чорний піар, тобто брехня, перебріхування, маніпуляції і так далі, а також приписування певним кандидатам і політичним силам того, що вони фактично не робили, бо це зроблено органами місцевого самоврядування в рамках їхніх програм, в їхніх бюджетах і так далі. Але є дуже кумедні епізоди. От в Харкові зібрали до дня людей похилого віку медичних працівниць,
і сказали, що буде зустріч з кандидаткою А. Коли вони прийшли до зали в робочий час, це теж, до речі, адмінресурс, вони побачили кандидатку Б. Вот. Тобто і до такого маразму ця вся справа доходить. Значить, на жаль, я не можу показати. На нашій карті maidan.org/vybory2012 є розділ «Статистика». Там зібрано все. Там можна відфільтрувати по областях, по видах порушень, а також подивитися, які статті законів найбільш часто порушуються, які найменш часто. Тобто, ми на базі тих документів, які зібрані переважно волонтерами, плюс силами робочої групи, можемо стверджувати, що влада задля самозбереження масово порушує виборче законодавство. Бо тисяча тільки зафіксованих випадків, з урахуванням того, що документів про ці порушення 230 відео і більше 1300 фотографій. Це страшенна кількість. Це система. На жаль, це система. І останній епізод того, що я маю розказати, це про тенденції, які виявилися. А саме, це порушення в роботі виборчих комісій. Вони були зроблені фактично двома речами. Законом про вибори народних депутатів України і двома постановами ЦВК, які чохом передбачали жеребкування всього на світі. Спочатку ОВК, потім ДВК. Що вийшло в результаті, всі знають. На деяких ОВК змінилось до 80% складу членів. Деякі ДВК взагалі не приступили до роботи. Як відбувалося жеребкування складу ДВК, це взагалі, це треба знімати голівудські фільми. В одних випадках брали з відра, в інших випадках одні білетики скручували туго, а інші не дуже туго. І відповідно людина, яка, значить, була покликана зробити вибір правильний і вільний, і спонтанний, брала саме ті білетики, які їй треба було скласти. В третьому випадку зробили отаку урну, ящик вагою в 40 кілограмів. Її неможливо було ні потрясти, ні якось перемішати ці бюлетені. Ясно, що вийшло. До того ж, партії, які ми не можемо називати технічними, але вони, по суті, такими і є, намалювали таку кількість людей, яких треба включити до складу ОВК і ДВК, що ті люди про це абсолютно нічого не знають. Потім дзвонять Петрову, кажуть: «Пане Петров, ви ж тут включення». «А я не знаю, я взагалі не Петров, я Іваненко». Ясно, вичеркиваємо. В результаті виходить те, що виходить. Один наш активіст в нашій групі на Фейсбуці взагалі висловив таке побоювання чи припущення, що між 27 і 28 вночі можуть змінитися всі склади ДВК. Це зробити дуже просто насправді, тому що закон це дозволяє. Також зафіксовані випадки повернення так званих мертвих душ. Тобто люди, які померли до 2004 року, і з 2004 року їх ніколи не викликали голосувати, разом зараз отримають запрошення. Що це буде? До речі, ЦВК знайшла в єдиному реєстрі більше 1000 двійників. Стосовно мертвих душ поки що інформації немає.
Перешкоджання агітації. Ну, цим займаються всі, кому не лінь, але ті, хто має забезпечувати громадський порядок і забезпечувати законну агітацію, ні черта не роблять, перепрошую. Міліція зникає з місця подій за певний час до того, як ці події відбуваються. Потім довго шукають. Звичайно, що фіксувати такі порушення страшенно важко. Людина знаходиться в наметі, намет перегортають, ріжуть. І втікає. Робиться це, звичайно, не тоді, коли людно на вулиці. Знайти неможливо, склали протокол, кинули. І розслідування ведеться цього діла дуже і дуже ялово. І останній момент – це камери на ДВК. Ми, коли вивчили закон про особливості забезпечення відкритості, прозорості та демократичності виборів 28 жовтня, та дізналися, як же ж воно буде відбуватися, звернулися до Верховної Ради, це від імені проєкту, від низки громадських організацій, окремих громадян України, до Верховної Ради, Кабміну, Президента, ЦВК, з вимогою забезпечити трансляцію підрахунку голосів. Це саме головне, навіщо ці камери треба. Як там хто буде ходити по дільниці, да, це важливо, це можливо дасть, спрацює як запобіжник там, вкиданням чи чомусь іншому. Но саме головне, як будуть рахувати. Натомість Верховна Рада ухвалила до зазначеного закону зміни і доповнення, якими просто з того закону викинула слова громадськість, громадськість, залишивши слово контроль, залишивши те, що, вірніше, ввівши таку новелу, що якщо не буде технічної можливості, то й не треба транслювати в прямому етері. Ну, запишемо, а потім колись розберемося. Тим же законом Центральній виборчій комісії дано право надавати або не надавати на запити учасників виборчого процесу відеоматеріали. Раніше це було імперативно. От. І замість того, щоб роз'яснити виборцям, як буде відбуватися відеотрансляція і відеофіксація, ЦВК придумало універсальну полихаївську фразу, що на кожній дільниці буде плакат. У приміщенні ведеться відеоспостереження. Як ви розумієте, після трагічної події в одному з супермаркетів, людина, яка ні біль м'яса не розуміє в законі, і взагалі налякана життям, як вона буде сприймати цей плакат, цей меседж. Я думаю, що значна кількість людей просто утримається від голосування, аби, ну, чого не вийшло. Вот. Ну, Кабінет міністрів і Президент нам нічого не відповіли, а от іноземні спостерігачі теж занепокоєні такою ситуацією. Є такий дослідник американський Ерік Херон, професор університету з Канзасу. Він досліджував питання, що таке камери відеоспостереження в посттоталітарних суспільствах на виборах. Він уважно слідкував за виборами президента Азербайджану, і у них був референдум, це 8-й і 9-й рік, і встановив документально, що явка, там не так, як у нас, а там на частині дільниць були камери, а на частині не були. Так от там, де їх поставили, явка виборців була на 8-12% меншою. От і все. Тобто, ми вважаємо, що на цих виборах відеоспостереження буде використано як інструмент залякування виборців та членів ДВК і ОВК ні, тому що там не буде.
Вот. А не як засіб забезпечення прозорості, відкритості виборів. Оце на підставі наших документальних даних наші от такі висновки. Далі, оскільки ми трішечки, так сказати, затягли нашу прес-конференцію, я передаю слово пану Віктору Пушкарю, нашому науковому експерту, і він вам дуже цікаво щось розкаже. Доброго дня. Я би поділив свою презентацію на дві короткі частини, які стосуються трохи різних явищ і комплексів явищ. Тобто, перше – це війна рейтингів або ж Україна має сантиметри. Один з найшкідливіших ефектів дослідження громадської думки полягає в тому, що від людей вимагають відповіді на питання, якими вони досі не переймались. П'єр Бурдє, французький соціолог. Ще в 2006 році дослідженням Майдану було доведено, що списки актуальних проблем для жителів українських міст і такі ж списки для локальних політиків відрізняються практично повністю. І є тільки два способи зблизити пріоритети громади і пріоритети політики, серед яких політики обирають простіший. Вони нав'язують громаді свій порядок денний. Але попри маніпулятивну складову, яка виникає в деяких соціологічних дослідженнях, тобто геополітика, мовне питання, боротьба з гомосексуалізмом і так далі, кількісна соціологія має чітке математичне підґрунтя. І подавати в суд на соціологів, які наміряли політику низький рейтинг, це все одно, що звинувачувати термометр в низькій температурі політичного тіла. Ну і, власне, чинники цього охолодження. Це сумнівні коаліційні угоди, в які вступали партії, тушкування депутатів, розробка і прийняття законів, які дратували їх власний електорат. І від партії за 5 років лишається одна тільки назва. Люди не бажають зберігати лояльність таким політичним брендам. І що ж тоді говорити про одноразові технологічні проекти, які не мають своєї соціальної бази, не мають чіткої ідеології і навіть лідери в цих проєктів якісь сіренькі. Ну звідки візьметься рейтинг такої партії без властивостей? Думаю, що бажання політиків перманентно міряти своїми рейтингами має досліджувати не тільки соціологія, але й психоаналіз. Ну, найпростіша версія – це фройдівська, нарцисичне самомилування. Трохи складніша – це невротична потреба у любові. Невротик каже: «Я вас зраджу чи залишусь до вас байдужим, а ви мене однаково кохайте, за самі лише красиві очі». Ну і, власне, коли деякі вітчизняні соціологи дають тільки голі цифри своїх досліджень, а уникаючи інтерпретацій, інтерпретувати їх починають аматори і досить часто в цих інтерпретаціях пересмикують. Дають обрізані дані соціологічних досліджень, якісь неповні і викривлені цифри. І тому соціальна наука в нас часто розуміється в дуже вузькому сенсі, як міряння політиків своїми відсотками і сантиметрами. А при тому, що найбільші світові авторитети соціальної науки в своїх роботах згадують опитування громадської думки як лише один з безперечно корисних інструментів, який варто доповнювати іншими інструментами. Тобто ця метрія має доповнюватись логією. Ну і друге, ближче до практики. Думаю, що я вже зараз можу зробити деякі попередні висновки з моніторингу порушень виборчого законодавства, а, звичайно, остаточні висновки у мене будуть після підрахунку голосів. А два порушення, які я виділив би як системоутворюючі з точки зору соціальної психології, це адмінресурс і підкуп виборців. Ну, по-перше, за рахунок адмінресурсу ми спостерігаємо нерівні умови, які поставлено суб'єктів виборчого процесу. Створюються явні переваги для провладних кандидатів. На частину виборців чиниться психологічний та економічний тиск, який суттєво може вплинути на їх електоральну поведінку. І далі лишається актуальною проблема підкупу виборців, яка теж може впливати на їх волевиявлення.
Є поодинокі випадки скасування реєстрації кандидатів через підкуп, але це не заважає решті бажаючих продовжувати цю практику. Ну і внаслідок цього в наступному складі ВР, напевне, засідатимуть фракції адміністративного тиску і фракція підкупу виборців. Кожна з них, за моєю дуже стриманою попередньою оцінкою, я не агітую за когось чи проти когось, я дослідник, а матиме більше, ніж дає 5-відсотковий бар'єр в партійній складовій. Чи це є суттєвим вибором порушень на результат виборів, можете здогадатись самі. Ну і далі я трохи розшифрую, звідки я до того дійшов. Ну, по-перше, у вигляді мішаної системи, як вже зауважив колега, ми отримали повернення у 2002 рік, коли адмінресурс зіграв дуже важливу роль, і це було зафіксовано документально. Але також в системі залишилась і пізніша новація, така як підкуп виборців. Якщо адміністративний тиск характерний більше для провладних кандидатів, то підкуп для псевдонезалежних мажоритарників. А за даними Агенції демократичної ініціативи, відверто заявили про свою згоду продати голос близько 18% виборців. Більшість з них згодна це зробити за суму від 200 до 500 гривень. Звичайно, мінімум половина цих людей свій голос таки продасть. Ну і за скромною оцінкою, під прямим тиском кандидатів-мажоритарників знаходиться 10-15% виборців. В першу чергу це працівники великих підприємств в олігархічному бізнесі і держслужбовці. Враховуючи, що виграти по мажоритарці можна, отримавши 20-25% голосів, виходить, що достатньо 10% підкупити і 10% залякати. А бонусні відсотки створяться за рахунок особливостей формування виборчих комісій і того, що деякі люди проголосують просто випадково. Ну і приблизна економічна оцінка. Якщо треба підкупити 10 виборців в окрузі, де голосуватиме 150 тисяч, по 500 гривень на кожного, це всього лише 7,5 мільйонів гривень. Для справжнього міцного господарника не такі вже й великі гроші, тим більше за 5 років депутатства вони окупляться в разі. І, звичайно, передусім за рахунок населення. Чи брали ви пайку, чи відмовлялись, але після виборів готуйтесь до повернення мажоритарниками політичних інвестицій в свій округ. І, ну, звичайно, такий загальний висновок, що наш поточний суспільний лад скоріше є електоральною демократією, ніж представницькою. Деякі депутати нікого не представлятимуть, крім самих себе, і навіть цю далеку від досконалості електоральну демократію ми ризикуємо втратити 28 жовтня. Дякую за увагу. Дякую, Вікторе. І тепер, власне, як ви бачите, ситуація не дуже хороша, якщо не сказати дуже погана. Властиво, що не як хронікери і спостерігачі, як монітори, ми намагаємося якимось чином на ці негативні процеси вплинути. І от як ми пропонуємо суспільству в останній момент зорганізуватися і хоча б щось зробити, аби запобігти, ну, якщо не тотальним, то достатньо суттєвим фальсифікаціям і маніпуляціям, розкаже пан Олександр Попов. Він представить ідею, яку спродукував оцей от чудесний чоловік з фотоапаратом, пан Ігор Гурчик, яку підхопила низка громадських організацій і купа активістів наших. Прошу. Доброго дня. Я хотів би почати дуже стисло, тому що ми витратили досить багато часу. Да. Але так, технічні середини. З цитати відомого американського актора Віла Сміта. Він сказав ці слова в 2008 році під час президентської кампанії. Якщо ти не голосуєш, то стули пельку і не скигли, що тобі погано. Я хотів би додати, що якщо ти не здатен захистити результати свого голосування, теж стули пельку, тому що ти нічого не зробив. Проєкт, який був запропонований нашими партнерами, громадською організацією «Наша земля» і вже згаданим
паном Ігорем Гурчиком спільно виконується сайтом «Майдан», «Його наша земля», ще Харківською правозахисною групою, ще низкою тернопільських громадських організацій. Називається «Народна ЦВК» і є абсолютно логічним продовженням проєкту «Майдан Моніторинг». Практично «Народна ЦВК» – це продовження моніторингу виконання закону про вибори народних депутатів. Згідно статті 91 цього закону, четвертий примірник протоколу про підрахунок голосів на одиничній виборчій комісії має бути оприлюднений в доступному місці. Ні, ну я не буду цитувати, це ж Микола. Ми пропонуємо дуже простий спосіб проконтролювати свій вибір і проконтролювати, чи врахований наш вибір. На сайті «Майдан» є сторінка реєстрації «Народна ЦВК». Так, вона доступна прямо з першої сторінки «Майдану», там напис «Народна ЦВК». Клікаєте, попадаєте на сторінку реєстрації. Людина, яка зареєструвалася, отримує певні інструкції, абсолютно прості, як краще за все фотографувати, зафіксувати сам протокол і куди його відіслати. Всі протоколи, які ми отримуємо, будуть оброблені. Всі абсолютно протоколи будуть доступні. Так само, як і результат в онлайн для будь-кого. Так само, як і згодом результати обробки цих протоколів. А потім можна буде порівняти з тим, що ми побачимо на сайті ЦВК по тих дільницях. І ми просто тому що на постійно і до читачів нашої Фейсбук сторінки «Майдан», «Майдан Моніторинг», «Народна ЦВК», до своїх, так би мовити, друзів віртуальних і в реалі. З пропозицією зареєструйтесь, люди, прийдіть. Ввечері, там, коли буде цей протокол, бо по досвіду 2006 року рахували протоколи по 2-3 доби. Але все одно, рано чи пізно, цей протокол буде оприлюднений. Зафіксуйте його і відійшліть на Майдан. Чим більше буде таких протоколів, таких фотографій, тим точніше ми порахуємо і точніше уявимо собі. І будь-який громадянин, будь-який виборець України уявить собі масштаби, скажімо так, викривлення результатів виборів. Або не викривлення. Але враховуючи результати проєкту «Майдан Моніторинг», ми вже зараз можемо сказати, що для вони чого тоді це було робити. Тобто, дякую за увагу і приєднуйтесь, і прошу розповсюдувати цю інформацію. Я хочу завершити словами нашого юридичного головного експерта Олександра Северина, який, на жаль, через хворобу не зміг взяти участь в нашій прес-конференції. Він любить повторювати одну фразу. Це, можна сказати, крилата фраза нашого іншого ресурсу «Право знати». Якщо щось приховують, значить є що приховувати. Якщо не захотіли показати нам підрахунок голосів і встановлення результатів, значить готують якісь фальсифікації. От і все. Так, і, до речі, якщо він цитує закон України про вибори народних депутатів, що результати волевиявлення фіксуються, оформляються протоколами відповідних виборчих комісій згідно з нормами таких-то статей невідкладно після складання таких протоколів дільничними та окружними комісіями. Ми знаємо по минулих виборах, як довго уточнювались результати з певних округів і дільниць. Тому оці от перші протоколи, і чому ми закликаємо людей, які є членами ДВК і ОВК, фотографувати і надсилати. Тому що після уточнення може бути абсолютно щось інше. І оце є єдине, що ми можемо зараз зробити, не вдаючись до
після уточнення буде покраще. Так. Да. Отож. От. І ще раз маю зазначити подяку Міжнародному фонду відродження за можливість нашої роботи. Прошу запитання. У нас є хвилин 15. Добрий день, Ольга Кучер, телеканал «Новин 24». Запитання до пана Віктора. Зараз опозиція і партія «Удар» оголосили про те, що там на користь «Батьківщини» «Удар» знімає там своїх кандидатів, ну і відповідно «Батьківщина» чинить. Скажіть, а чи не є це якимось певним порушенням? Ну, це якась домовленість, чи, ну, я не знаю, якось, наскільки це по-чесному, там, між собою тусувати там карти? Стосовно по-чесному, це до руху «Чесно», до якого ми не маємо жодного стосунку. А стосовно закону, я можу сказати, вони на це мають абсолютне беззастережне право до певного часу, визначеного законом. 15 число, по-моєму. От, тобто, і партійні списки можна було зняти, і окремих мажоритарщиків теж можна було зняти. Тому що за 2 тижні до виборів треба встигнути надрукувати бюлетені. Настільки я розумію логіку цього закону, в якому логіки немає взагалі. Ну, це моя персональна думка, я тут нічого не хочу сказати, але вони мають на це право. Чи є це політична домовленість? Мабуть, що так. Мабуть, що так. Ви ж знаєте, є ще одна політична сила, яка сказала, ми проведемо кампанію, я не буду її називати, тому що нам все одно, хто порушує закон, такі чи такі, кольорові чи чорно-білі, от, і вони проведуть з'їзд, і потім чи знімуть, чи залишать свій список, чи своїх мажоритарщиків. Це абсолютно закон. Це закон. Прошу. Пане Вікторе, щоб вже зафіксувати якісь позитивні зрушення, які повинні бути після звіту, у вас прозвучало, що є застереження щодо оголошень, які будуть на дільничих комісіях по відеоспостереженню. Звичайно, що камери вже нікуди не дінуться, вони там стоять, трансляція буде. Стосовно пересторог, чому не транслюється підрахунок голосів, ну тут єдине, що можу сказати, що в законі сказано, що в принципі за вимогою представників партії та офіційних спостерігачів може бути наданий запис. Ну, на розсуд ЦВК, на розсуд, згідно останніх змін і доповнень. В першому варіанті було, там був імператив. Чому я на це і звернув увагу? У мене є пропозиція. Ну, дійсно, напис на ведеться відеоспостереження, дійсно, може бути неправильно інструктований. Скажіть, яка у вас є пропозиція? Що там можна, що було би доречно написати там, щоб воно не мало такі аж негативні? Пане Михайле, значить, в нашому... Що? Можу нічого не писати. Ні, стоп. В нашому зверненні до цих поважних інституцій вищих державних було чітко записана вимога написати, що відеоспостереження ведеться таким чином, що не підглядає за вашим вибором. Ви, пане Михайло, ви ролик останній бачили? Вчора з'явився офіційний ролик. Значить, якщо взяти за одиницю його довжину, то кадри, які показують, що камери не показують акт волевиявлення, займає 1/10. А все інше там... У мене є пропозиція. Я готовий звернутися до ЦВК з пропозицією на основі обговорення громадського. Якщо можна, омбудсман це зробить, ми будемо тільки вдячні. Але нам треба формалізувати пропозицію. Тобто як формально повинно було б звучати, на вашу думку? І готові... Пане Михайло, я перепрошую, у нас це звернення висить Зараз закінчимо, я вам покажу формулювання. Прошу ще. Давай. Питання таке. Виявляється, що влада, всі ці наші бандюки, набагато розумніші, ніж громадські організації. Цей же закон був у 2002-му, перед тим, в 98-му ми все знали. А чому ми підготувалися? Значить, це виходить, в принципі, за рамки нашого проєкту, тому що це оцінка політологічна.
Для мене теж, коли я дізнався, як і скільки партій стали учасниками виборчого процесу, коли виявили, що їх 97, а всього у нас 160, по-моєму, партій в Україні. А? 200? Уже 200. Ну, половина. Половина. То далі вступає закон статистики. Якщо нормально жеребкувати, то вийдуть не ті. І дві партії дуже активних учасників процесу просто вилетіли, не попали в жодного ОВК. Чому так сталося? Тому що, перепрошую, коли голосували, думали не тим місцем. Ні, ті, кому це вигідно, думали правильно. А ті, хто думав, що воно на Шармачка пройде, відгрібають по колу. Ще питання. У нас є список організацій, 78 чи 81, які мають право тримати на ДВК своїх... Ну, це на сайті ЦВК треба уточнити. Ні, можна не уточнювати. Коротше, у мене питання. 8 десятків організацій. Ну, Опора, КВУ, абсолютно ліві є організації, абсолютно фальшиві є організації. Ну, є багато там тих, що я таке питання, що є люди, які кажуть, що вони будуть контролювати, але вони там не знаходяться. Ви от на це не звернули увагу? Там є організації, які дуже громко кажуть, що ми будемо контролювати всю Україну, але їх немає в цьому місті. А ви розумієте, згідно закону, контролювати всю Україну може тільки громадська організація, яка має всеукраїнський статус. А ні, от київська організація буде контролювати вибори в межах... Там показано де. Я кажу, що в нас є люди, які зовсім не знаходяться в цьому списку, а вони кажуть, що в них по 20 тисяч волонтерів. Ну, ви розумієте, що якщо можна ввести мертвих душ в списки на ОВК і ДВК, то чим ці громадські організації, як ви сказали, підробні? Звичайно, ми будемо дуже вдячні, якщо дуже добре спрацюють Опора і КВУ, які мають найбільшу представництво на дільницях і так далі, ви знаєте їхні розкладки. От, но ті організації, про які ви кажете, єдине, що постфактум. Ви розумієте, якщо вони здійснюють спостереження, вони мають випустити якийсь репорт після того. Вони прямо тут казали, що вони будуть контролювати світ. Будь ласка, я вам теж скажу, що я Наполеон, да, ви мені дуже повірите. От, є закон, і от він от такий. Контролювати всю Україну може тільки всеукраїнська громадська організація, зареєстрована на ЦВК. Все. Яка в статуті має запис про от такий вид діяльності. Абсолютно, пане Михайло. Я перепрошую, це вже якось. Ірина Тельник, Радіо Свобода. Хотілося б попросити вас ще раз уточнити механізм дії цієї народної ЦВК, пане Олександре, так? Оскільки хочеться знати, чи справді ці члени ДВК і інші, так, вони відреагують на це, і чи дійсно будуть надсилати вам ці протоколи, і як це буде функціонувати зараз? Ще раз поясніть, дякую. Ще раз поясню. Ми не замикаємось ні в якому разі на членах ДВК і ОВК. Згадайте всі попередні вибори. Цей пункт, по-моєму, в законі не помінявся. Четвертий екземпляр протоколу про підрахунок голосів обов'язково вивішується в доступному для виборців місці. Невідкладно. Тобто, от вони перший, другий протокол вони везуть в ОВК. Четвертий. Всі решта, спостерігачі від партії там і так далі, вони роблять свої протоколи, підходять до секретаря, той їм штампує, і вони радісно везуть в штаби партії. Там ведеться паралельний підрахунок голосів, ясна справа, що він інколи буває не дуже правильний. Четвертий екземпляр протоколу, без уточнень, які потім вимагає дуже часто ОВК. Ви поїдьте, перерахуйте і уточніть. Ні, перерахуйте. Ні, хвильку.
Я стара довірена особа партії. Я бачив це на власне. На другу добу люди приходять з мішками, от і під очима, і з мішками. Да? Тобто, ну ми вже нарешті порахували. Дивіться, ні, ну що ви? Ця партія не могла так мало набрати. Ідіть, і вони, і це друга доба, третя доба і так далі. Це про фейкову соціологію, да. До речі, да? А так, четвертий екземпляр вже висить. Будь-яка людина, будь-який громадянин України може зайти, який має доступ до інтернету, відповідно, зареєструвавшись, маючи свою адресу там, практично, ну, означка, що це людина зареєструвалась, від неї прийшла світлина з протоколом. Все, цього достатньо. Ну, у нас десь вже під 300 людей зареєструвалися, приблизно десь відсотків 15-20 – це ті люди, які є членами ОВК і ДВК. Це дуже класно, тому що ще, да, з сьогоднішнього і завтрашнього дня розпочинається реклама в УНІАН на сайті і на сайті «Дзеркало тижня» народної ЦВК. І якщо з одного ДВК буде декілька фотографій. Да. Дуже цікаво. Ну, порівняти? Воно не те, що цікаво, ну, це корисно, просто да. Корисно в смислі уточнення. Тому що... Дякуємо, на жаль, час наш все закінчений. Дуже дякую. Сорі, значить, все на сайті Майдан, в роздаткових матеріалах наші координати. Якщо треба, дергайте, залюбки дамо відповіді на всі наші питання.